МОЗ повідомляє, станом на ранок 11 серпня в Україні 83 115 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 1951 летальний, плюс 29 за добу. 44 934 пацієнта одужали. За добу зафіксовано 1158 нових випадків. Серед лідерів поширення – Львівщина – 11 142, місто Київ – 9 687, Рівненська область – 7 018 випадків. За добу виявлено 66 нових випадків COVID-19 на Закарпатті. Загалом у 5875 пацієнтів методом ПЛР підтверджено діагноз коронавірусної інфекції, 750 з яких – медичні працівники, 325 – діти. Закарпатська область – п'ята в Україні за загальною кількістю випадків. Найбільше випадків в місті Ужгород – 962, в Тячівському районі – 640, в місті Мукачево – 519. На Іршавщині – 474, Хущині – 448, 391 на Міжгірщині, 360 на Виноградівщині, у Рахівському районі та на Мукачівщині – по 365, на Ужгородщині – 348, 331 випадок на Перечинщині, 276 на Свалявщині, 196 на Воловеччині, 149 у Великоберезнянському районі, 51 випадок інфікування на Берегівщині. За добовим приростом найбільше підтверджених пацієнтів з коронавірусом в Ужгороді – плюс 20, Мукачівському районі – плюс 12 та Міжгірському районі – плюс 8. Загалом 2508 – 11 за добу закарпатців із підтвердженим коронавірусом одужали. 223, на жаль, померли. Один летальний випадок за добу. Станом на ранок 11 серпня в області проведено 52 458 досліджень COVID-19 методом ПЛР, 765 тестів за добу. Міністерство охорони здоров'я почало розгортати лікарні другої хвилі для боротьби з коронавірусною хворобою. Наразі в цих медичних закладах передбачено понад 10 тисяч ліжок для пацієнтів. За словами міністра охорони здоров'я, темпи поширення коронавірусу в Україні, зокрема збільшення кількості госпіталізацій понад 200 осіб на добу, у деяких регіонах призвели до заповнення лікарень першої хвилі на понад 50%. А це зумовило необхідність підготовки медичних закладів другого рівня.